Це важливе запитання. Тут хочеться не відповідати на запитання прямо, а теж задавати запитаннями. Чоловік в ризах – це мій чоловік. Ємость. Нове слово для мене. Нове слово для служіння на території, де ми знаходимось. Але разом з тим, воно дуже близьке і асоціює нашу сім'ю до священичої. І, скоріш за все, мені воно близьке, тому що не матушка. Зустрічаємось з чоловіком вже пізно ввечері. Недостатньо, щоб можна було наговоритися, щоб можна було достатньо провести часу разом з сім'єю. Виклики перед дружиною священика є тими, щоб бути собою. Власне, нести своє служіння в тому, в чому ми сильні, в тому, в чому я відчуваю свою силу в країні. Зазвичай суспільство та деякі люди дивно реагують, коли дізнаються, що я не співаю. Ну, дуже смішно дивитися на реакції, коли на парафії або поза ми говоримо про те, що треба шукати заміну дяку, або, в принципі, потрібно так нести це служіння. Всі задають запитання, а ємість? І я маю відстоювати свою іншу діяльність, яку в той час я можу нести. Коли запитують, як я все встигаю, я відповідаю, що я не встигаю нічого. І цим хочу дати підтримку всім, хто намагається активно провадити своє життя. Єдине, що я відчуваю в поєднанні мама, дружина і волонтерка, це те, що це три різні мої місії. І кожна з них є дуже важливою. Кожна з них потребує тайм-менеджменту, просто менеджменту і пріоритетності. І, відповідно, дивлячись на ці три зовсім різні мої, скажімо, задачі, ти намагаєшся визначити, що ти робиш зараз для того, щоб бути достатньо хорошою мамою. Що ти робиш для того, щоб стати люблячою підтримкою свого чоловіка. А також, що ти зробиш для того, щоб бути сильною волонтеркою, підтримкою нашій країні. І це все, можливо, джанглюючи тими чи іншими обов'язками, задачами, ролями. Чи це успішно виходить? Є результати в кожному з цих напрямків, але найважливіше – це не упускати жодного з них. Я не можу бути лише мамою, я є і дружиною. Але разом з тим, я не можу бути просто дружиною і мамою. Я є спеціалістом в благодійності, я є волонтеркою. І ці три зовсім різні аспекти є мною. Завдяки ним я є Діана. І це дуже важливо дати можливість кожній жінці розвинути в собі ті напрямки і аспекти, які складають її. Як тільки ми бачимо, що переважає одне чи інше або повністю забирає свою увагу, жінка стає нещасливою і, скоріш за все, неуспішною, бо не відчуває щастя в тому, що вона робить.
цікаве запитання. Мені важко на нього відповісти, тому що хочеться одразу сказати ні. Дружини священників не моляться більше за інших жінок. Тому що у кожного рівень, кількість, формат молитви є особистим спілкуванням з Богом. І це визначається не роллю жінки в суспільстві або в сімейному стані. Це визначається станом наповнення, станом душі жінки, станом рівня спілкування з Богом. Кожен може оцінювати молитву як спосіб спілкування з Богом і брати з цього спілкування стільки, скільки потрібно. Власне, Господь готовий говорити з нами цілодобово. Щоразу в церкві я слухаю проповіді чоловіка, але, скоріш за все, як і всі люди, я можу під час проповідей кудись поринати, так, входити в якісь свої думки. І, власне, я задаю постійно собі запитання, я тут знаходжуся і слухаю проповідь для чого, що вона мені дає. І я завжди шукаю слова, голос Бога. Він явно промовляє через вуста мого чоловіка і інших священиків на проповідях. Тому це дуже цінний час, коли я можу виловити ці слова і намагаюсь максимально концентруватися і брати для себе дуже багато. Ну і, звісно, не може бути мотивацією, коли чоловік питає в кінці уже дня, а що ти взяла з моєї проповіді? І це ж, як ви розумієте, дозволяє нам ще більш уважніше слухати. Наша історія знайомства дуже неординарна, тому що, як я вже казала, я зі сходу країни, і в моєму оточенні не було семінаристів, не було священиків. Я відверто скажу, я поняття не мала, як стають священиками і що означає слово семінарія і семінарист. Тоді настала революція, 2013 рік, і ми зустрілися на Майдані. Дрогобицькі семінаристи приїхали до Києва, власне, підтримувати все, що відбувалося, і так ми зустрілися з великою кількістю хлопців, яких називали семінаристи. Я довгий час не знала, хто це і чому їх так називають, коли вже після якихось енних недоспаних ночей на Майдані я приїхала додому, я вирішила все ж таки перевірити, хто це, що це за слово. Я, власне, в пошуковик вбила семінарист, і я з'ясувала, що це людина, яка вчиться на священика. Ось тоді я просто не мала слів для того, щоб виразити своє здивування. Адже я тижні працювала на справедливість, на перемогу, на революції разом з хлопцями, не знаючи, що вони майбутні священики. І це мені показало, власне, ось все те, про що ми зараз говоримо, що головне бути самим собою, чи ти в ризах, чи ти без них, чи ти дружина священика і зараз говориш, як вона, чи ти просто зараз мирянка. І ось вони тоді були звичайними хлопцями, котрі були самі собою. І тоді мені стало дуже приємно і цікаво знати, що, скоріш за все, в той момент рухнуло все
те, що я знала і думала про священиків. Вони, виявляються, звичайні люди, вони, виявляються, стають із звичайних хлопців. І, власне, тоді я зустріла свого чоловіка. І мені в якісь моменти було дуже страшно підвести його, не знаючи нічого. Разом з тим, я відчувала, що любові до Бога в мені достатньо, щоб я впоралася. І не лише для себе, але й для нашої сім'ї, і для людей, з якими ми будемо працювати. І, скоріш за все, це стало єдиним, що мені давало багато сили. Я відчувала багато любові всередині. Дружина священика не може сповідатися у свого чоловіка в звичайних ситуаціях. Зараз, на жаль, у нас такий час, що ми можемо потрапити в надзвичайно важку ситуацію під загрозою життя і смерті. І, скоріш за все, наскільки мені підказує логіка, саме тоді я матиму це право. А глобально, щотижня, щоденно ми не можемо це робити. Чоловік в церкві і чоловік вдома – це одна і та сама особа. І мені було б дуже прикро, якби було б інакше. Це дуже цінно бути однаковими з усіма. Для мене є це основною цінністю не грати на публіку. Власне, бути однаковими в цій залі, зараз на роботі, коли я вийду, вдома, коли прийду. І найважливіше – на парафії. Тому що ми знаємо, що люди, заходячи в церкву, змінюються. Вони слідкують за своєю мовою, вони слідкують за ходом думок. А нам важливо бути християнами скрізь, постійно, кожну секунду. Звісно, у кожного є моменти, коли зло хоче на свою сторону переманити. І, власне, коли ти постійно є християном, ти можеш боротися з цим злом, ти можеш протистояти. Ми виросли в суспільстві, котре звикло підлаштовуватись під те, як говорить оточення, під те, яким нас хоче бачити оточення. А ми кожен створений Господом унікальними, прекрасними, чудовими самі по собі. І це є найбільшою цінністю – показувати і розкривати себе собою. І, власне, як не боятися бути собою, просто любити себе, дякувати Богу за створення себе саме такими, і знати, що саме Господь цього б хотів, щоб ми були самі собою, показували себе. І тоді нам не потрібно ні під кого підлаштовуватись, нам не потрібно бути тими, котрими нас хочуть бачити. Нам достатньо бути собою, нам достатньо бути праведними християнами для того, щоб, власне, показувати наше суспільне служіння і в даному випадку сім'ї християнські або священичі, вони є апріорі дітьми Господа, і це прекрасно бути різними, але водночас бути собою.